Вітаю, сьогодні ми говоримо про відбудову Житомирського 25-го ліцею, який був зруйнований 4 березня 2022 року російською ракетою. Минуло 10 місяців, і сьогодні ми вже говоримо не лише про відбудову стін ліцею, а й про створення нової освітньої концепції. Знайомтесь, сьогодні у нас житомирський міський голова Сергій Сухомлин, президент Житомирського бізнес-клубу Вадим Ліски та директорка благодійного фонду «Save It» Олена Северенчук. Вітаю вас в нашій такій інтерактивній студії. Тобто у нас сьогодні представник влади, бізнесу і, можна так говорити, благодійник, освітній експерт. Тому яка роль кожного з вас у новому освітньому освітній концепції? Почнемо з вас, Сергію Івановичу, тому що, власне, щоб створити освітній новий простір, потрібно його відбудувати. Ми знаємо, що минуло 10 місяців, протягом цього періоду багато приїжджало делегацій різних людей, яких підходили до ліцею. І головне питання, яке вам часто задавали містяни, коли ж все ж таки почнуть розбирати ліцей і почнуть його будувати? В одному із інтерв'ю ви сказали, що ми не зносимо 25-й ліцей, тому що фактично це об'єкт, на який ми можемо привести спонсора. Чи вдалося знайти такого, хто зголосився допомагати в цьому напрямку? Ну, якщо ми сьогодні говоримо про практичні якісь кроки, то це Республіка Португалія. У нас трошки місяця назад був останній зум з міністром освіти Португалії, з державної компанії, яка займається проектуванням і будівництвом шкіл в Португалії. І ми їм презентували проєкт відновлення не тільки 25-го ліцею, фактично всього кварталу. Є ідея зробити його освітнім. І музей сучасний, інтерактивний, і науковий музей, і обласну бібліотеку включити в цей квартал і зробити в центрі міста такий невелике містечко, освітнє містечко. Але сьогодні не про це. І от ви казали про ролі. От сьогодні дуже значно важливіше відбувається в місті Житомирі. Бо відбудувати стіни ми це обов'язково зробимо. Але так, стіни не головне. І от сьогодні от в Житомирі такий величезний десант з Києва, зі всієї України. Це найкращі спеціалісти в своїх напрямках. І от на такі стратегічні сесії сьогодні модерує Києво-Могилянська бізнес-школа і Мала академія наук, директор Малої академії наук Оксана Лісовий і багато Анна Новосад. І всі ці люди говорять про майбутнє української освіти, яким буде освіта після війни і по яким програмам будуть навчатися діти в цьому 25-му ліцеї. Є амбітна ціль разом з будівництвом зробити і наповнити цей ліцей новою програмою, абсолютно новим сенсом. І зробити це першим в Україні. І сьогодні от величезний, ще повторюсь, десант зі всієї України декілька днів буде працювати. Це такі перші кроки по створенню цієї концепції, стратегії і написанню програми. А, власне, як ви до цього дійшли? Щось потрібно змінювати не лише? Як ми до цього дійшли? Да, ну, в свій час я і навчався, який в Могилянській бізнес-школі, я розумів різницю між цими системами, то що ми от що сьогодні ми розмовляли закриті, відкриті системи, які вони дають переваги. І сьогодні дуже багато батьків вже зрозуміло, що просто результат ЗНО – це точно не те, що дійсно оцінює якість освіти. І потрібно щось змінювати. Як ми дійшли до цього? Ми впевнені в перемозі України, але ми розуміємо, що після цього буде
Наступна війна, я так можу кажу, це достатньо так жорстка війна. Війна за повернення українців в Україну, раз війна за повернення дітей, які вже навчаються в європейських школах, які побачили різницю в освіті. І це буде війна не менш складна, ніж з російським агресором. І це війна за саме головне, що є в кожної країни, за людей, і це головний ресурс, і головна цінність країни. Тому для того, щоб повернути дітей, повернути українців, ми повинні побудувати нову якість держави, і освіта – це одна з складових. І не буде сучасної нової трансформації в Україні без трансформації освіти. Саме в цьому напрямку, так. Ну, присутність представника бізнесу могла б свідчити про якесь спонсорство, про якусь фінансову допомогу, але у своїй сторінці Фейсбук я прочитала, що ви написали, що саме у рамках засідання Житомирського бізнес-клубу народився цей сценарій. От розкажіть, як він народився, цей сценарій, і як виникла ідея? Ну, в першу чергу, всі люди, всі житомиряни, які турбуються про майбутнє міста, під час агресії зрозуміли, що зруйнований ліцей – це місце, де діти ходили в школу, отримували освіту. І всі почали думати про те, що треба використовувати ситуацію як найкраще. Що якщо ми просто відбудуємо стіни, ми залишимо все так є, тому треба дивитися глибше. Треба дивитися і використати цю можливість і відбудувати не тільки будівлю, а й побудувати нову систему, нову програму освіти. І це, чесно кажучи, була моя мрія. І в таких спілкуваннях я там зустрічав супротив, тому що мені казали, все прописано. Все Міністерство освіти дає всі скрипти, якби. Ну, ти не можеш нічого поміняти. Я говорю, та ні, ну ми маємо спиратися на ці мінімальні такі потреби, мінімальний рівень, який є, встановлює Міністерство освіти, але намагатися стрибнути вище, далі і дивитися у майбутнє, яке має бути освіта для майбутніх, для дітей. Тому що все, що ми маємо в освіті, ну, я не хочу нікого образити, але все одно це такі, як з такої там, позавчора, тобто з такого трохи совковості. І ось це найважливіше – вийти з цієї совковості, зробити сучасну школу, школу майбутнього. І в першу чергу це вийти за рамки системи, в якій ми знаходилися стільки років. І, ну, я, чесно кажучи, впевнений, якби я наполягав на тому, щоб залучити, на мій погляд, найкращий досвід світовий – це залучити фінські спеціалістів до розробки цієї програми. Тому я, коли ми почали дискутувати і в бізнес-клубі, ми зрозуміли, що ми маємо будувати майбутнє. Ми не маємо щось відтворювати, те, що було побудовано в Савку. Тому що, ну, ми ще знаємо, що в школі там 100 років. І ми маємо зберегти ці традиції, взяти найкраще, але мислити вже майбутніми такими критеріями. І ми спілкувалися на бізнес-клубі і дискутували, і зрозуміли, що треба вийти з такою ініціативою, поставити таку велику амбітну ціль, зробити щось найкраще в Україні, ну, зрозуміло, найкраще в Житомирі, найкраще в Україні. І, чесно кажучи, зараз мене там до мурашок так пробиває, що я бачу, що ті мрії, що ми озвучили, то, що ми обговорювали на бізнес-клубі, зараз воно починає втілюватися в життя. Тобто і у вас були однодумці, які підтримали, і це все пішло в дію? І, так, я, чесно кажучи, рахую, що це такий збіг таких обставин. Синергія така певна. Так, це коли зібралися люди, яких об'єднала обща така ідея. І коли така ідея з'явилася, люди якось, наприклад, ну, з'явилося в нашому колі, з'явилася Анна Новосад. Я дуже такий радий цьому знайомству, тому що вона принесла дуже багато такого там розуміння і структурованих знань, і розуміння, як треба рухатися.
І ось ця енергія, яка об'єднує коло людей, вона притягує нові і нові такі особистості, які допомагають. Тому я скажу, що це не тільки така енергія самих, це, можливо, такий случай, або, не знаю, там, Божа воля. Ну, все рухається. Початок є, так? Так. І сьогоднішня сесія свідчить про це. Пані Оленка, ви тут, можна сказати, таку виконуєте ключову головну роль. Чому саме 25-й ліцей, чому саме Житомир, чому ви тут, яка ваша роль? Я б сказала, що наша роль не ключова і не головна, але вона така об'єднуюча, тому що SAFED під парасолькою SAFED, власне, всі ці експерти, які сьогодні на стратегічній сесії, і Мала академія науки, Житомирська міська рада зібралися разом. Тому, взагалі, благодійний фонд SAFED займається відновленням доступу дітей до освіти на територіях, які постраждали від наслідків війни. І починали ми з Київщини і Чернігівщини, тому що там катастрофічні руйнування, і діти вже 2 роки ковіду, третій рік війна, просто не мають доступу до освіти. І ми це будемо дуже-дуже-дуже довго з цим, як країна, з цим викликом боротися і працювати. А 25-й ліцей – це така синергія, яка дуже гарно спрацювала, тому що тут є готовність і бажання міста. І це величезний плюс. Є бізнес-спільнота, яка підтримує. І ми, як фонд, зараз десь гасимо пожежі і допомагаємо в відбудові, в відновленні, в відкритті цифрових освітніх центрів, які дають доступ до освіти. Але ми не будівельники. Вся наша ключова компетентність – це всієї нашої команди фонду. Це, власне, робота з концепціями шкіл, зі стратегіями шкіл. І тому 25-й ліцей для нас, для SAFED, це можливість, по-перше, в синергії створити дійсно першу таку школу в Україні, державну школу, де мова не тільки про стіни, а про велику ідею. По-друге, і я думаю, тут мене підтримає і пан Сергій, і Вадим, це те, що ми можемо показати на прикладі ліцею, як в Україні загалом побудувати цю траєкторію відновлення закладів освіти, яких на сьогодні зруйновано вже 406, і більше як 2600 пошкоджено суттєво, тобто там все одно навчання неможливе. Власне, надати цій школі нових сенсів, подумати разом, ким має бути випускник школи, чому ми маємо навчати дітей, які сенси закладати в освітній процес, якою ми маємо, зрештою, будувати нашу країну після перемоги. Дякую. Вчора був підписаний меморандум, зараз наші глядачі переглянуть, як це було. Не складно відновити будівлю, не складно відновити стіни цієї школи. Набагато складніше надати новий дух, повнити новими смислами і дати трошки іншу атмосферу наших навчальних закладів. Я дуже хочу, щоб через 5-10 років, коли житомирян запитували, а що, власне, цікавого є в вашому місті, чим воно унікальне, щоб кожен житомирянин разом з музеєм космонавтики, з вулицею Михайлівська, з парком Шодоар говорив про школу номер 25. Пане Сергію, що в цьому меморандумі, про що він свідчить взагалі? Це старт співпраці? Ну, це не просто меморандум, і це конкретні кроки. Робота буде відбуватися, перший етап, на протязі року. І тут декілька важливих компонентів закладено в цьому. Це фактично договір вже про співпрацю з чітким розумінням обов'язків кожної сторони, з чітким розумінням, як буде йти фінансування цього проєкту. І наша головна задача – написати окрему програму, по якій будуть дійсно навчатися діти в нашому 25-му ліцеї. І тут це дуже важка робота, і ніхто такої роботи в Україні ще не робив. Сьогодні у нас присутні і на цій сесії представники Міністерства освіти України. І ми розуміємо, що після роботи цю програму потрібно буде захистити і Міністерство освіти України. Це перша частина, вона дуже важлива. І тут величезна подяка фонду і всім, хто допомагає, бо по кожному напрямку
там математика, фізичне виховання. Фактично створені команди з найкращих в Україні. І тут дійсно може у нас вийти в кінці дуже такий чудовий продукт. Не менш важлива складова цієї програми – це і комунікаційна, бо дуже багато навколо цього 25-го ліцею в нас вже є таких навіть непорозумінь. Бо дуже, ну, от я читаю ті коменти, які пишуть. Це, ну, я не кажу про тих людей, які кажуть, що давайте краще все знесемо і пам'ятник поставимо там нашій 95-й бригаді. Чи сквер зробимо. Пам'ятники так, це потрібно. Хлопці – герої, тут ніяких питань не може бути. Але я думаю, що хлопці сьогодні на передові зі зброєю в руках відстоюють не право поставити так, їм пам'ятник, а щоб їх діти мали, дійсно, майбутнє у їх дітей було. Яким це буде майбутнє? От це про те, що ми сьогодні на цих сесіях маємо говорити. І третя ще складова цієї роботи теж дуже важлива – вчителі. Вчителі і ті люди, хто працює в школі. Бо менеджмент школи – це теж дуже важливий момент і аспект роботи, як він буде працювати, від цього дуже багато залежить. Вчитель, він має бути готовий до тих викликів, які… Також до нових змін. До нових змін. І тому тут і стажування, і навчання, і стажування за кордоном. У нас є пропозиції вже Фінляндія, там готова допомагати Естонія, Португалія і багато інших країн, які можуть бути залучені до цих процесів. Навчання, мови і багато чого іншого. Тому от це така комплексна програма, яка має дійсно побудувати щось абсолютно нове. А стіни вже це буде просто стіни. Це буде паралельно. Паралельно, так? Абсолютно. Виділено часу, я так дивилася, 9 місяців, так? Приблизний такий термін. Ви визначили, що ось буде, вже другий день сьогодні приходить форум, сесії, вже є якісь напрацювання певні. Як ви це бачите? Вже є така якась певна картинка? Насправді це фактично рік. Це 12 місяців, просто 9 місяців такої активної роботи, сконцентрованої. Етапи, цей проєкт має певні етапи. Вчора, сьогодні стартував перший етап – це підписання меморандуму і робота стратегічної групи, яка триватиме впродовж 2 місяців. Ми об'єднали навколо цього, нам вдалося об'єднати навколо цього проєкту, ну, об'єктивно, найкращих спеціалістів в Україні, світу, за напрямками своїми. Паралельно команда розробників курикулуму, розробників освітніх програм буде проходити тренінги, навчання від фінських експертів, тому що наш ключовий партнер, який, власне, підтримав фінансово цей проєкт, це фінська організація FinChurch Aid. І Фінляндія, ну, об'єктивно, це одна з найкращих країн у світі з розробки освітніх програм. У них є цілий інститут, який цим займається. Ми точно, багато, знову ж таки, в тих самих коментарях до допису є там, нащо нам та Фінляндія? Ми самі знаємо, як. У нас свої чудові програми. Я чітково з цим згодна, тому у Фінляндії немає на меті розробити для нас курикулум. У них є на меті разом з нашими спеціалістами зробити для нас унікальний наш продукт. Тобто мова ніколи не йшла і не йде про те, що ми беремо і що запозичуємо. Так, такого чиюсь, точно так. На меті немає. Ви говорите, наші фахівці, це маються на увазі освітяни? Ті, що освітяни працюють та ті, які працюють з напрямками створення програм. Після того, як закінчиться етап стратегічних сесій, вони почнуть активну розробку освітніх програм. І для нас, ну, для мене особисто, це є ключовим, насправді, етапом цього проєкту. Тому що те, якими ці програми будуть, від цього, власне, залежатиме, як школа житиме. Є 8 освітніх напрямків, навколо яких буде відбуватися розробка програм. Це математика, інноваційні технології, українська мова, література, зарубіжна література, соціальні науки, історія, ну і так далі. Величезне значення мистецтво, спорт, м'які навички, тобто ці 8 блоків, з якими працюватимуть експерти, і вони матимуть свої команди, які сьогодні з нами не працюють, але вони працюватимуть вже на етапі створення, власне, освітніх програм. Впродовж 6 місяців вони займатимуться розробкою. Також команда Житомира з 25-го ліцею, там, з тих, хто такої молодої активної наукової спільноти, вони матимуть освітній десант до Фінляндії, де вивчатимуть досвід роботи кращих шкіл Фінляндії.
І, власне, ми плануємо робити таку презентацію напрацювання освітніх програм уже наприкінці серпня. І з вересня хочемо почати апробацію. Так, школи фізично немає, але діти є, школа існує, та, вона в інших приміщеннях. Ну так, навчання ж триває. От, і, власне, ми хочемо вже розпочинати апробацію тих напрацьованих програм для того, щоб у 2024 році могти внести туди корективи і далі продовжувати цей проєкт навчанням команди школи, тому що команда вчителі – це ключова цінність будь-якої школи. А як ви вважаєте, лише після цих напрацювань потрібно братися за відбудову ліцею, про фізичну відбудову? Одне іншому точно не заважає, але… Але потрібно розуміти, що розуміти, то буде. Що ми закладаємо школу, та, яка, як, який так, напрямок. Це ж важлива також складова. Яка концепція цієї школи? Наприклад, якщо стратегічна група вирішить, що спорт має, наприклад, в британських школах, якою б академічною школа не була, чи якою б там розвитку м'яких навичок школи не була, спорт там – це пріоритет номер один в будь-якій школі, тому що вони розуміють взаємодію між роботою мозку і фізичною активністю. Ну, я не знаю, що ми напрацюємо, да? Але якщо ми визначимо, що спорт має принципове значення в школі, це означає, що спортивна інфраструктура школи має бути на певному рівні. Або якщо це школа математичного спрямування чи природничого спрямування, значить, це мають бути лабораторії. Якими це лабораторії мають бути? Які стандарти до цих лабораторій? Це все має закладатися в архітектурний проєкт. Тому спершу, безумовно, там концепція, стратегія. Так. Далі можна абсолютно працювати над дизайн-проєктом. Цікаве таке слово «курикулум». Так? Я ось заглянула в Вікіпедію, і з латинського він оригінально означає «програми для розвитку, за допомогою яких діти стають дорослішими». Наші діти після війни однозначно вже стали дорослішими. Як ви вважаєте, ви як представник бізнесу, якими повинні бути наші діти, щоб ось завтра вони могли прийти до вас працювати, знайти себе в цьому житті, також створити певний бізнес? І ми знаємо, я бачила, і ви про це писали, і багато хто говорить, багато дітей виїхало, і велика можливість того, що половина з них не повернеться в Україну. Як будемо в цьому плані вирішувати? Ну, це велика проблема, що багато людей та дітей виїхали, і це наше таке завдання – повернути їх додому, повернути їх в наше суспільство, повернути їх в нашу економіку. І я як бізнесмен скажу, що я турбуюсь про те, що якщо нас не вийде повернути цих людей, в нас відбудеться таке старіння нації, і це велика проблема для економіки також. А стосовно того, які мають бути діти, ну, я в першу чергу вважаю, що діти мають бути щасливими. Діти мають мати звички та такі скіли для комунікації. Вони мають вміти вчитися, знаходити інформацію, яку потрібно. Вони мають бути фізично здоровими. Ну, і так можна продовжувати, якби, дуже багато. І також я дуже чекаю результатів, якби, долучився до процесу стратегічної сесії, щоб ми напрацювали ці завдання. Це якраз це головне, для чого ми зібралися. Ми розуміємо, що наша ціль – зробити в майбутньому наших дітей більш підготовленими, більш розумними, там, більш досконалими, так. Скажімо так. І ми зараз хочемо напрацювати, що ми маємо зробити, які маємо ми посилити там, напрямки, які, що ми маємо доробити. Це дуже важлива робота, яка зараз і, ну, робиться. І велика робота до фонду Save. Вони зібрали таку команду. І я впевнений, що цей Dream Team зробить такий переворот в нашій освіті в Україні. І на базі цих програм буде потім вже копіювати всі решта шкіл всієї України. Сергій Іванович, якщо вдасться, а ми сподіваємося, що вдасться, інші школи вдасться. Також захочуть нову програму освітню, нову концепцію. А як будемо вирішувати питання? Я не впевнений. Чому? У нас в цій програмі дуже буде багато складностей, бо ми всі повинні розуміти. Сьогодні на стратегічній сесії це було обов'язковим. Присутні і працівники школи 25-го ліцею, і вчителі, і директор, і батьки в тому числі. Бо для того, щоб сформувати от таку систему,
абсолютно нову для української школи, для української освіти, потрібні спільні цінності. Це перший момент. І спільне розуміння у цих процесів. Тобто тут потрібна величезна робота для того, щоб підготувати от це. І готові будуть інші школи чи ні? Ну, це буде залежати від того, який результат покаже ця школа. І тут хто в нас клієнт, ну, там директор школи не може там вирішити, там хоче не хоче, йому на що перебудовувати свою школу, якщо в нього там зарплата йде, все нормально, батьки задоволені, діти нагодовані, там якісь ПЗНО в нас нормальні оцінки, і наші випускники поступають у всі виші України, і 85%, як сьогодні цифра навалилася, там мають шанс поступити виші України. Ну, все нормально. А тут потрібно все зламати чи перебудувати, і абсолютно щось нове побудувати, ще не зрозуміло, дасть результат чи ні. Це перший момент. Другий момент, ми сьогодні навіть не говорили про ЗНО, бо всі вже дійшли до такого рівня, що ЗНО – це точно не оцінка там дитини, не може бути тим, завдяки чому можна оцінити дитину. Ми казали про, вже сьогодні кажемо про емоційний інтелект, а це вже абсолютно трошки інший, трошки рівень все. Тому от я ще от дуже нам ще далеко до того, що вся освіта Житомира так захотіла і перейшла. Тут дай Бог, щоб нас дали. Чи буде створюватись якийсь певний там брендбук школи? Я ось, наприклад, взяла щоденник своєї доньки. Війна нас змусила теж закінчити школу в іншій країні. І ви знаєте, це щоденник, який саме про цю школу, про її історію, про історію міста. І тут можна знайти, чим дитина може займатися. Це кіностудія, це інженерія, тобто кулінарія. І мене це дуже вразило, тому що в нас цього не було. Чи буде ось такі додаткові заняття, додаткові гуртки, де дитина може паралельно знайти себе і дійсно в майбутньому стати тим самим кухарем професійним або оператором? Та у вас тут було два питання, власне. Це перше, це брендбук школи, да? Те, що щоденник, він весь про школу. Та, власне, в рамках нашого проєкту впродовж року у нас закладено один з етапів, це розробка брендбуку айдентики школи. Тобто логотипу, там, те, чим зовнішніх проявів, які насправді дуже важливі потім в комунікації. Тому що кожна школа там, Великобританії, наприклад, напишається своєю школою, своєю емблемою, там, своїми символами. Да? Це тут теж буде. Ми це запланували. А що стосується гуртків, це питання, на яке ніхто зараз вам не дасть відповіді, тому що якраз мета цих стратегічних сесій і розробки курикулуму в тому, щоб напрацювати відповіді на ваші питання. Чи будуть гуртки чи ні? Я не знаю. Це те, що знають наші експерти, які будуть займатися розробкою. А може до вас питання? Так. Дитина в якій країні школу закінчила? В Канаді. В Канаді. От що каже дитина про школу Канади і Житомирську школу? Я вам скажу відверто, коли ми поверталися вже літом додому, я запитала, ви б захотіли залишитися в Канаді? І відповідь від двох доньок була однакова. Якби ми хотіли залишитись, то це тільки через школу. Чесно, я була вражена. Я не очікувала, бо в Житомирі вони не дуже полюбляли ходити до школи. Ну, от я от про це й кажу. Чому от ми почали цю роботу? От ще в червні місяці, коли ми починали працювати над відновленням 25-го ліцею, от це був страх, що ми не зможемо повернути дітей. І коли мені кажуть, що наші школи найкращі, наші школи от точно, наша система освіти одна з найкращих. Все це теж правда, але хто клієнт? Якщо клієнт Міністерство освіти, то все чудово. Так, а якщо клієнт от така дитина, яка каже, що заради школи вона залишилася в Канаді, то тут дуже багато питань виникає. І те, що казав Вадим, в кожному з нас сидить от той савок. Вибачте, і мені теж. Ми сьогодні тільки зранку розбирали ситуацію. Вчора був день народження Сергія Павловича Корольова, і ми там покладали квіти.
І от подивилися на все це, от після обговорення саме по 25-му ліцею, зі сторони подивилися і вирішили більше таких речей не робити. Бо це от радянська традиція, коли ми беремо квіти, покладаємо пам'ятник, все, розвернулися, прийшли, займаємося своєю справою. Краще було б замість цього провести якісь круглі столи, зробити щось, показати, хто такий Сергій Павлович Корольов, наш земляк для дітей. Це набагато більше користі було б і набагато, от, точно ми згадали б його в день його народження. Тому от, от такі речі змінюють і тебе. Я кажу, в мене теж сидить совок. Кожному з нас часто. От після вчорашнього ми б так подивилися на це покладання квітів і вирішили більше цього не робити ніколи. Так, дякую вам за розмову. У нас ще є спікери, які були присутні на сесії, вони також поділяться своєю думкою. Я насправді зруйновані школи останній рік бачу більше, ніж нормальні. Ну, так, в силу того, що знаходжусь на, беру участь в бойових діях. І для мене дуже принципово важливо, щоб ми не просто відбудували школи, щоб ми зробили такий, знаєте, ренесанс української освіти, щоб кожна збудована школа – це була абсолютно нова якість, щоб противник не тільки не досягнув своєї мети, відкинуть нас, щоб назад в розвитку нашої освіти, в розвитку наших дітей, а щоб, якби, знаєте, нашою відповіддю йому за ці зруйновані школи повинна бути поява новітніх абсолютно закладів, які компенсують всі ті столітні втрати української інтелектуальної еліти, які ми в цій імперії понесли. Коли ми говоримо про 25-й ліцей, то це концепція всього міста. Через цей ліцей ми маємо змінити освіту всього нашого міста. І коли ми говоримо про цей простір, це не про те, щоб зробити дітей, а зробити середовище, в якому вони навчаться вчитися. Ну, очікування ті, щоб повернути дітей в Україну, тому що діти вже навчаються за кордоном і здобувають знання, якісні знання. Хотілося б таким же чином розробити цю стратегічну сесію, освітню програму для того, щоб повернути дітей в наш рідний заклад. Сподіваємося, що скоро зустрінемося вже у новому ліцеї. Дякую вам. Дякую.